Тиждень добігає кінця. Говоримо про події п'ятниці. Мої вітання усім глядачам. Сьогодні у випуску. Хочеш у крісло головного лікаря? Пройди народний допит. Хто очолить Вінниччину? Газетну. Фото-джаз у холі мерії. Громадські слухання пройшли у облраді із приводу обрання голів закладів охорони здоров'я. Серед 8 установ – санаторії, районні лікарні та спеціалізовані медичні заклади. Керманичів обирали простою більшістю голосів представники громадськості та люстраційного комітету. Висунути свою кандидатуру на посаду міг будь-хто із відповідним досвідом та освітою. Однак бажаючих не знайшлося, тому конкурентів у діючих головних лікарів медустанов не було. Перед голосуванням вони відповідали на запитання громадських представників від сімейного стану та декларації про доходи до професійних навиків, партійної приналежності та ставлення до подій на Майдані. У вас буде багаж. Перше, це колектив ваш підтримав чи не підтримав. Друге, громадські слухання ось сьогодні зараз нас підтримали чи не підтримали. Ну і вже відповідно тоді депутатська комісія. І ось цим тройним багажом ви вже якби потрапляєте на підпис до свідка, тоді вже президія розглядає. Цього ж дня перед люстраційниками і громадськістю слово тримали кандидати на посаду головного редактора обласної газети «Вінниччина». На керівне місце претендували 7 відомих газетярів. Кожен з них пропонував свій рецепт змістовного оновлення часопису. Серед ініціатив – роздержавлення, створення редакційної колегії і посилення національної тематики. Втім, красномовніше як про самих кандидатів, так і про те, яким вони бачать майбутнє головної газети області, говорили їхні відповіді на запитання громадськості. Тож чому люстрація не оминула Вінниччину і чи справді місце її головного редактора помазане медом, дізнаєтеся із сюжету Ростислави Зарубінської. Очолити Вінниччину та вивести її у лідери серед читацької аудиторії. 7 претендентів на посаду керманича головної обласної газети у стані боєготовності. Їхні імена добре відомі у медійному колі. За плечима кожного – багато років роботи у регіональних та столичних часописах. З 98-го року я працюю в газеті «Вінниччина». Спочатку була власним кореспондентом, тепер я протягом 12 років заступник головного редактора. Працювала власкором газети «Освіта» по Вінницькій, Хмельницькій областях. Потім працювала протягом 12 років власкором газети «Дзеркало тижня». Наразі співпрацюю з газетою «День». Крім того, співпрацювала із місцевими газетами. Люстраційний процес вимагає аналізу та публічності, каже вінницький координатор цього руху Анатолій Банах. Тож перед тим, як заслухати ініціативи кандидатів, разом з представниками громадськості ретельно вивчає зміст газети за останні 9 місяців. З точки зору тих, хто мені говорив, що ця газета прорегіонівська була з листопада до лютого, я кажу, що ні, не була вона про регіоналістка. Тому що я ось прогортав, пролистав, тут, ну, якщо чесно, да, ну, 60%. Тобто 60 десь там, я би ось так, знаєте, непонятно, а 40 все-таки за позицію Майдану. Думка модератора громадських слухань визначає тональність. Кожен виступаючий у своїй промові говорить про патріотизм та активну громадянську позицію. Деякі в досить жорсткій формі, приміром, пояснюючи свій супротив чиновникам. Супротив чиновникам яким? Я чесно скажу, я їх мочив і мочити буду, може я трошки грубо сказав, поки я живу на цьому світі. Ну, якщо треба, то можу і морду дати. Свої аргументи щодо здатності та готовності очолювати Вінниччину наводить її нинішній головний редактор Любов Добринська. Каже, газета має свого читача, це доводить великий тираж. Лише перед платників 30 тисяч. Розвиток часопису вбачає в роздержавленні. Мої плани, як на мене, це було б роздержавлення, тому що з кожним роком нас якось так готують, видно, обласна влада, вона виділяє все менше і менше грошей, і ми все більше і більше їх заробляємо і вчимося самим заробляти. Якісно новий формат газети ладна забезпечити редакційна колегія. Створити її пропонує колега Добринської та учасниця перегонів Світлана Вишневська. Наполягає, до складу дорадчого органу мають увійти не лише політики, а й громадські діячі в якості експертів. Це гарантуватиме збалансованість думок на газетних шпальтах. Право на місце на шпальтах газети має подаватися в рівній мірі всім. Однаково, тобто без упереджень. Це по-перше. По-друге, саме ця експертна громадська рада чи редакційна колегія ось з цим
колективом ми й будемо визначати баланс. Щоправда, кандидатура Вишневського викликала неабияку реакцію активіста Януарія Шостака. З його слів, претензій як до фахівця, до Світлани Вишневської немає. Єдине, що не влаштовує, її статус помічника народного депутата. Першим відреагував модератор зібрання Анатолій Банах. Януар, ми втрачаємо час. Януар. Не знаю, чи зможу я взагалі заспокоїти Януарія. Я думаю, що це не багатьом вдавалося. Це не багатьом вдавалося. Звичайно, якщо я буду на державній службі у цій газеті, якщо ваша ласка, то, звичайно, я не зможу бути радником. Це зрозуміло. До того часу, як завершилось обговорення, кількість присутніх на слуханнях значно скоротилась. Тому голосувати запропонували і журналістам. Хто бажав, роздали мандати. В результаті з майже 20 голосів 9 отримала Світлана Вишневська, а 7 – Тарас Борисюк. Далі їхні кандидатури розглянуть на депутатських комісіях. Втім, Анатолій Банах не виключає, можуть з'явитися і нові претенденти, коли питання обговорюватимуть на президії облради. І цілком вірогідно – несподівані. Ростислава Зарубінська, Євген Кришталь, телеканал «Віта». Вінниця була і залишається лідером у розвитку вітчизняної алергології. Її науковці постійно удосконалюють методи лікування та створюють нові препарати, які не поступаються за кордоном аналогом. Своїм досвідом та напрацюваннями вони діляться зі своїми колегами із різних регіонів на традиційних науково-практичних конференціях. Зазвичай у них беруть участь понад 150 профільних медиків. На цьогорічний форум, що триватиме 2 дні, приїхало вдвічі менше. Серед причин організатори називають військові дії на Донбасі. Саме з цього регіону вперше за майже 20 років проведення конференції не приїхали алергологи. Хоча у лікарнях Донецька профільні відділення переповнені. Тематика форуму традиційна – актуальні питання діагностики та лікування алергічних захворювань. Є два варіанти лічення. Лічення своєвременне, і тоді воно проводиться препаратами алергенів, і тоді воно може обірвати розвиття. І лічення несвоєвременне, яке проводиться фармакопрепаратами, які дешевле, які пожизненно. Поэтому основной месседж, который я хочу бросить людям – приходите раньше. Аллергия – неизлечимое состояние. Но если вы приходите вовремя, мы можем его оборвать. Ну, а мы продолжим наш выпуск. Зокрема, далі розкажемо про таке. Стрижевский ароматный скандал. Розв'язка. Шумові полоси на дорогах. Пробудження водія. Діти сортують сміття, аби армії допомога. Стрижавчани домовилися, як жити та хазяйнувати без суперечок із сусідами. Цього тижня ми вже розповідали про конфлікт, який виник через удобрення одним із господарників свого городу. Люди із довколишніх будинків, не витримавши неприємного запаху, написали колективну скаргу. Мовляв, той виливає в город каналізаційні нечистоти. На таке звернення відреагувала санінспекція. Що з'ясувалось, чула наша Ірина Дідух. В Стрижевському ароматному скандалі все стало на свої місця. З'ясувати, чим насправді удобрюють город одні з сусідів, приїхали санепідеміологи та представники селищної ради. Напередодні мешканці довколишніх будинків скаржились на неприємний запах і на те, що ділянку залили фекаліями зі стічних ям. Цього разу власники були вдома і показали, що розповсюджувало сморід. Якщо вам не тяжко, підійдіть, пожалуйста, я вам покажу, що то злито на городі. Коров'яче гівно. Дивіться, я його беру в руки. Ви, як ти казав, ви може в господарстві тримали господарство. Ну, тримала чи не тримала? Ну, теж кажу, то це чий? Ну, це чого? Такий, знаєте. Ну, коров'яче гівно, воно париться, гниє. Ну, сусіди, ви можете домовитись, ну, щось їм не подобається. Ви можете якось домовитись, щоб це не ми приїжджали, щоб не телеканал це все показував. Хорошо. З сусідами, говорять власники ділянки, сваритись не хотіли. Та й не сподівались, що буде така спека, а відтак і неприємний запах перегною. Що воно якісне? Ми б згорали б його. Не хочу горати, я хочу, щоб іменно він дало пользу нам. Це ж кажу, якби я знала, що це воно неякісне, я в житті на городник кинув, щоб я його завтра їм. Заважала сусідам і припаркована поруч з їхньою огорожею машина для вивозу нечистот. Сусідські відносини не на той сусідський, щоб можна було мирно жити і договарюватися по яким-то питанням. Ну, в даний час ми будемо писати листа в ДАІ. Факт встановлений, що машина дійсно знаходиться біля будинку і паркується, і тут і вночі сусіди кажуть, що вона паркується.
То ми повідомимо ГАІ про цю ситуацію, вони пусть приймають міри. Домовитись по-сусідськи – ось що порадили представники санепідемстанції та селищної ради людям. Машину, яка вивозить фекалії, сусіди пообіцяли забрати. Ну а як вони вже домовляться, покаже час. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко, новини телеканал «Віта». Перші шумові полоси з'явилися на деяких магістральних вулицях нашого міста. Зокрема, на перекрестях 30-річчя Перемоги з Тахурського та зодчих з бульваром Свободи. Зовні вони нагадують шляпки грибів, мають жовтий колір і вмонтовані одна від одної на відстані 26 сантиметрів. Це ноу-хау вінницьких даївців. Подібного в Україні немає. Роль розмітки – зменшити аварійність на дорогах. Нові шумовки – одної з перших бачила Олена Гук. Їй слово. Це нележачі поліцейські, що зменшує швидкість. Це шумові полоси. При наїзді на них автомобіль вібрує, цей шум хвилює водія, тим самим змушуючи його стати більш уважним. Я думаю, якщо людина адекватна, то поліцейські не потрібні. А неадекватним і поліцейські теж не допомагають. Перші жовті шляпки з'явились у Вінниці на перехресті 30-річчя Перемоги з Тахурського. Я замітив, що вони нові. Тут постійно давлять людей на цьому перекрестку, ну, на цьому переході. Поэтому, я думаю, це буде хороше підспор'я для того, щоб менше було происшествий. Три роки поспіль тут трапляються дорожньо-транспортні пригоди, в яких гинуть люди. Тож експеримент із шумом розпочали саме з цієї ділянки дороги. Ми маємо на даному відрізку вулиці Стахурського аварійно-небезпечну ділянку дороги, яка має конфігурацію дорожнього полотна таким чином, що з однієї сторони це виїзд з повороту, з другої сторони це спуск. І той облаштований пішохідний переход, який є на сьогоднішній день, тут він є аварійно-небезпечним. Нині у Вінниці інспектори нарахували три місця концентрації ДТП та 18 аварійно-небезпечних ділянок. Одна з них на перехресті Зодчих та бульвара Свободи. Сьогодні тут монтували нові шумові полоси. Сверлим дирочку. Отвір в асфальті. Глибина десь сантиметрів 10. Потім промащуємо бітумом, щоб влага потім не проходила і було щеплення з асфальтом. І забиваємо дюбеля. І він так. І тримається. Шумовки, як і лежачі поліцейські, гумові. Але останні дозволяється встановлювати тільки на другорядних вулицях, переважно біля шкіл та дитячих садочків. Тож, за словами інспекторів, нові полоси – гарний компроміс. Не пригальмовують потік і водночас змушують водіїв скинути швидкість. Оці шумові полоси, вони нижчі, набагато нижчі, ніж сам пристрій, який обмежує швидкість. Вони, от висота даного пристрою складає 4 сантиметри, а висота лежачого поліцейського від 6 і вище сантиметрів. У нового гаранта безпеки вже з'явились гарячі прихильники. Ми так, як часто переходимо, навіть живуть внуки, діти, які треба в садочок водити, і дуже часто водії не зупиняються. Іде 4 полоси дороги, і я повинна подивитися, перестрахувати себе, а діти бувають так біжать і не дивляться на дорогу. Я дуже думаю, що це дуже правильне рішення зробили. Звісно, доцільно, а чого ж ні? Оце лежачі поліцейські, то це, щоб машини не рухалися, де попало. Ну, то, звісно, що це не так? Експериментальні шумовки – це ноу-хау вінницьких раціоналізаторів. Подбати про безпечність дороги поряд із своїми будинками городяни можуть і самі. Для цього їм потрібно замовити обстеження ділянки. Якщо вона виявиться небезпечною, лежачих поліцейських встановлять за бюджетні кошти. У іншому випадку – за гроші мешканців, за їхнім же бажанням. Олена Гук, Олег Литвінцев, телеканал «Віта». Макулатуру, пластик, бите скло та батарейки збирають стрижевські школярі для потреб бійців в зоні АТО. Щоправда, відправляти в такому вигляді їх туди не будуть, а здадуть на переробку. Ну а вже виручені гроші – воякам. Загальношкільна акція проходить вже не вперше. Сортувати сміття для учнів – звична справа. Раніше зібрані кошти йшли на потреби навчального закладу та на призи найактивнішим школярам. Тепер підлітки допомагають чи можуть захисникам держави. Окрім збору, пишуть листи солдатам, ну і несуть з дому крупи, закрутки та картоплю. Ділитимуться нею із переселенцями. Учні закладу приноситимуть картоплю, яка буде передана вимушеним переселенцям із Луганської та Донецької областей, а також одиноким людям похилого віку.
Тричі джаз – це 11 масштабних джазових концертних фотографій, надрукованих на скляних панелях пано. Розмір світлини – 1 на 2 метри. Усі їх розмістили в холі Вінницької міської ради. Автор світлин – польський фотохудожник Януш Ружанський. В останні роки напередодні джаз-фесту у Вінниці проходять презентації польського мистецтва. Цей рік не став винятком. Щоправда, мистецтво побачити можна, а от самого фестивалю не буде у зв'язку із напруженою ситуацією в країні. Організатори зізнаються, можливо, в наступному році проведуть 2 фестивалі, аби не позбавляти радощів шанувальників джазової музики. До речі, Вінниця – єдине місто, в якій презентують експозицію польського фотохудожника. Вона буде тут презентована до 9 жовтня в міській раді, а потім вона повертає вже в Польщу, тому що ми забрали з одного музею в Польщі, і вже 15 жовтня вона буде показана на другому, на виставці в іншому місті в Польщі. Так що тільки до Вінниці приїхала, вперше до Вінниці, і цікаво, що це буде тут презентовано. На такій творчій ноті завершую випуск. Усім натхнення на добрі справи цими вихідними. Я ж прощаюся із вами. З понеділка про події міста говорить моя колега Олена Гук. Усім гарних вихідних. Побачимось. Цієї суботи, 9 вересня, у Вінниці очікується хмарна погода без істотних опадів. Вітер буде південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура вночі 6-9 вище нуля, вдень 18-21 з позначкою плюс.